Повертаємось до теми поборів на великій дорозі. Івана Кортяк уже готова розказати нам, чому ж в Україні практично не залишилось жодного державного штрафмайданчика. Я вас слухаю. Мені машину забрали. Директор під'їде і видасть вам машину. Поки немає ні появи на храні, все. Це вже третій день Олександр відвоює свій автомобіль. Каже, державна патрульна служба доставила авто на стоянку, бо не заплатив за телефон. 5 000 гривень, машина стоїть 160 тисяч. Ну як так можна? Телефонні борги Олександр сплатив протягом 3 днів. Тепер прийшов на штрафмайданчик визволяти свій автомобіль. А тут повідомляють про новий борг. 1250 гривень. Саме такий рахунок виставили за послуги стоянки та евакуатора. Мені вчора на стоянці сказали, що я маю заплатити 800 гривень за евакуатор і 150 гривень за день хранення автомобіля. Чому там не одразу 10 тисяч в сутки? Чому? Откуда тариф такий взявся? На штрафмайданчику перш ніж щось пояснювати, викликають на підмогу «Беркут». Через декілька хвилин з'являється і сам директор стоянки. Я можу заплатити, згідно з встановленим законом, тарифу. Це 18 гривень перший день хранення. І 10 гривень кожен послідуючий. Таких покажи, тарифів хорошо, покажіть не мені, де тарифи. Ну, от, тарифи затверджені Державним підприємством «Розвиток» при МВС України, ГАІ міста Києва. На штрафмайданчику кажуть, право співпрацювати з ДАІ отримали лише після спеціального конкурсу. Наразі у столиці 7 таких стоянок, і всі вони приватні. Тим часом дешеві державні ліквідували ще в грудні минулого року. Говорять про те, що штрафплощадки обязані взимати плату не більше 10-20 гривень в день за хранение автомобиля. Это является неправдой, поскольку все ссылаются на совместный наказ госавтоинспекции МВД и Минфина, но ни один человек его все-таки не открыл и не почитал, что это касается относительно государственных штрафных площадок. Таких на сегодняшний день нет. В організації «Дорожній контроль» вартість послуг за охорону авто і евакуатора називають здирництвом. Мовляв, у водіїв немає іншого вибору, як втридорога сплачувати приватним службам. Адже доставляти авто на штрафмайданчик можуть лише евакуатори, що співпрацюють з ДАІ. Немає таких цін. Просто ніде в Києві немає таких цін. Максимум 300 гривень можна через весь Київ відвезти автомобіль. Наразі автостоянка в Україні коштує не більше 20 гривень на добу, тоді як на приватному штрафмайданчику вимагають майже у 8 разів більше. Втім, і у перевізників захмарні ціни тільки в разі, коли вони допомагають ДАІ. В інших випадках називають дешевшу ціну. Смотрите, 200 гривень сюди входить подача евакуатора і погрузка-вигрузка вашого авто. І 5 гривень кілометр гружений пробіг. От точки, де заберемо, до точки, де вигрузимо по спідометру. У департаменті ДАІ кажуть, вартість цих послуг не в їхній компетентності. Завдання патрульної служби – лише доставити авто. Не тільки евакуатори, але і спеціальні площадки і стоянки, на які доставляються транспортні средства, вони працюють на основі договорів, які заключаються з державним підприємством, знаходящимся в сфері управління Міністерства внутрішніх справ, і тільки на конкурсних основаннях. Чому водії платять по завищеним тарифам, обґрунтувати не беруться і в Міністерстві внутрішніх справ. Тут лише називають назви підприємств, які диктують ціни. Підприємства «Розвиток» та ДП «Ресурси», у підпорядкуванні яких знаходяться ці штрафмайданчики. І вони визначають ціни на утримання автомобілів, а ці штрафмайданчики, які відповідно погоджені, звісно, погоджені відповідним постановам Кабінету міністрів. Я можу дати повну назву тих підприємств, але більш ніякої інформації про них у мене немає. Те, що державні підприємства «Розвиток» та «Ресурси» безпосередньо підпорядковані МВС, у відомстві не згадують. Тож поки у міністерстві вмивають руки, водії добряче влітають у копійку. Івана Куртяк, Кирило Лазаревич, Андрій Шурін, ТВАЙ.